GTA, як же багато спогадів із цією грою. Пам'ятаю, як у дитинстві ми могли залипати цілими днями, навіть не виконуючи місії, просто катались туди-сюди. І чхати, яка це була частина, головне, що свобода дії. Зараз, звісно, круто мати ванільну оригінальну версію, а тоді ми грали те, що було на диску. Моди до GTA продавалися на дисках як окремі ігри, і я до останнього вірив, що GTA Killer Keep – це оригінал, і мене ні разу не смущали літаючі апарати із зоряних війн замість байків, чи ці монстр-треки. І такого добра було навалом. Але серед тони цього шлаку було щось зовсім інше, набагато ближче, душевніше чи що. GTA Львів – район психів. Думаю, чули всі, але грали чи пам'ятають, про що вона одиниці. Цей мод прослизнув повз мене в дитинстві, тому саме час надолужити. І поки я намагаюсь встановити цей кусок коду на свою калемагу, розповів вам перед історію, яку я збирав по крупицях із усього забутого інтернету, бо майже все, що я відкопав, уже називають Lost Media. Чомусь у нас не цінують такі штуки. Максимум, що ви знайдете в неті, це 2 речення про район психів і все. Тому, по суті, це ексклюзив! Думаю, заслужив лайк і підписку за таку копітку роботу. І так, GTA Львів район психів вийшла у світ у 2010 році завдяки студії Укрмод на движку GTA San Andreas. Ну як студії? Якщо кімнату такого типу можна назвати студією, то окей. Насправді це все було чисто на ентузіазм. Але при запуску можна помітити дивні цифри внизу, які означають, що це третя бета. Окей, де ж тоді 2 інші? Якщо ви думаєте, що це просто ранні версії цього ж моду, помиляєтесь, бо у GTA Львів район психів не такий вже й простий бекграунд. Насправді історія починається за 3 роки до виходу района психів, з 18 червня 2007 року, коли ті ж молоді хлопці з Укрмодс вирішили запиляти глобальний мод, в якому перенесуть всю мапу Львова в гру. І вже 9 жовтня виходить перша демо-версія. У ній все, що ви могли робити, це слухати 3 треки по колу і ганяти по науковій. На цьому, на жаль, контент закінчився. Чуть пізніше розглянемо детальніше. 1 березня 2008 року виходить друга бета, більш деталізована, але все одно мегасира. Тут вже можна поганяти по стрийській науковій і подивитися на прекрасну піцерію Лео Сіті. Місії досі не завезли. Але сама ідея набирала обертів, і чимало людей підтримували розробників настільки, наскільки це було можливо, бо коментарі виглядали приблизно ось так. А можна дом от там, щоб був? Бо я хочу, щоб от міг я в GTA до свого дому приїхати, і ще там дом мого друга, можете добавити? Пожалуйста. Не знаю, звідки брали сили чели з Укрмодс, але вони зробили понад 5000 фотографій Львова і 2000 текстур, 90% з яких, як зазначалось, були готові. Бо, як я казав вище, вони реально хотіли перенести весь Львів. Як пізніше виявиться, не просто весь Львів, а всю Україну, але про це згодом. І от з цього моменту починається повна плутанина з датами, тому за хронологію не ручаюсь. У 2010 році міняється лого гри, і наприкінці року обіцяють реліз GTA Старе Місто на движку GTA San Andreas з оперним театром, фонтаном, проспектом Свободи і площею Ринок. Ну от прям центр Львова. Хоча спочатку планували, що гра буде на движку 4, точно так само, як і район психів. Навіть худ був від 4, але складність движка змусила розрабів пересісти назад на Сан Андрес. На жаль, ця частина моду вважається втраченою назавжди, бо її так і не залили в нет. Є тільки відео від самих розрабів з прекрасною якістю. Одночасно із Старим містом розроблялися й інші райони та локації: Високий замок, цирк, вокзал, Рясне, Шувар, Сихів. Але релізу вони так і не побачили. Хіба скріни і поодинокі згадки. Втрачено все, окрім Сихова. Все-таки ця частина якось допілилась і була опублікована в тому ж 2010 році. Більшість юзерів хейтили мод за купу проблем, але масштаб проробленої роботи був колосальний. І навіть з усіма багами і вильотами гра полюбилась багатьом, її намагались дороблювати, і навіть була зимова версія, яка скоріш за все теж втрачена. І в якийсь момент оновлення просто зникають, як і самі розраби, оскільки основна платформа для комунікації була ВКонтакті
ВКонтакті, а їх офіційний сайт, походу, довго не прожив після блокування ВК. Отже, фактично був готовий Сихів, частина Франківського району і майже старе місто з вокзалом, та навіть Рясне, яке мало об'єднати в одну велику GTA Львів. На жаль, цього ми вже ніколи не побачимо, але давайте попорпаємося в тому, що нам лишили нащадки. І так, GTA Львів Демо 1. Що воно таке? Зустрічає нас це диво геймдево ось таким лого та супер дрібним написом GTA Львів, щоб, не дай Бог, хтось не побачив, що ви там граєте. А якщо й побачить, то зразу вам мінус респект. Відтепер нас тільки 6 бандитів. Що? Яких ще бандитів? А чому взагалі CJ у газоні? Стоп. Тут ж є лор. І так, 2004 рік. Ви, відслуживший в армії підліток, повертаєтесь додому після дворічної відсутності. Район не впізнати, ваші однокласники наркомани. Ваша перша дівчина на панелі, одному гуляти по парку само. А ваш колишній кращий друг разом з якимись малолітніми засранцями влаштували банду, в яку вас одразу запрошують. Проте така ситуація нікуди не годиться. Вам доведеться навести порядок і відновити честь та справедливість рідного дому. В грі планується 4 розділи. Крок за кроком вам доведеться пірнути в кримінальний світ рідного міста, пройти через підворотню, кримінал, бізнес і політику, хабарництво та розбій, аби встановити свій порядок і закон на благо майбутнього. Все це супроводжуватиметься розмаїттям музики реальних знайомих вам радіостанцій і діджеїв. Де мої друзі? Де моя дівчина? Алло! Як же Львів похорошав при Садовому. Ну, раз мер нам самолічно дав ключі від міста, ми його закриємо із середини, щоб жоден NPC не повернувся, і детально обдивимось прекрасно науково. Да, по суті, ми маємо одну дорогу і панельки. Із цікавого можна виділити хіба що якусь школу, зупинку, магазин 1001 дрібниця, Нептун, ларьок і, звісно, торговий центр ВАМ, який на карті, ну прям один в один. Щоправда, Google Maps 2016 року. А Арсен, до речі, лівітує в повітрі. Оскільки це достовірний макет Львова, я би тричі подумав, перш ніж заходити в той Арсен в Reality Life. І так, по карті розваги закінчились. Що є ще? Машини? Ну, мало, дуже мало. Газон, дев'ятка, Жигуль, 15-й автобус і одинокий тролейбус, у який не можна сісти, хіба що потолкати. О боже, що це робиться? У якийсь момент гра просто перетворюється на хорор. Лімінальний темний простір здається безкінечним. Ви один на науковій серед повної темряви. І одразу розумієте, Садовий не просто так вам дав ключі від міста і прогнав усіх жителів. Тепер він полює за вами. Ви жертва, здобич. Навіть не намагайся втекти, він все одно нас дожене. Боже, як це лячно я буду дотримуватись комендантської години! А, все норм, це просто хтось із світлом напартачив. Навіть якби і справді на вас полював Садовий, можна було б ввести чіт-код на зброї і відстрілюватись. Щоправда, від першої зірочки гра крашиться. Ще можна послухати одну радіостанцію, на якій мені чомусь кожну другу пісню попадався ремікс Скрябіна «Люди як кораблі». По суті, це всі розваги в GTA Львів Бета 1. Звісно, це максимально сирий кусок моду, але я навіть боюся уявити, скільки докладено зусиль, щоб усе це реалізувати. А ще скільки ж сил, щоб це все відкопати і запустити. До речі, всі GTA я лишу в описі. Таке надбання втрачати не можна. GTA Львів Демо 2. Оце вже поцікавіше. Зустрічає нас заставка вже знайомих виробників Укрмоц і Гала Радіо, яке ми будемо слухати в самій грі. Меню перекладене на українську і навіть фото Львова додали, щоб прям знати, в що граєш. Починається гра з архівних матеріалів мого студентства, бо буквально я так само стояв після пар на зупинці з таким же виразом обличчя, чекаючи автобус біля автобусного заводу. Щоб дурно не стояти, можна булку купити в продуктах, так сказати, відновити ХП після пар. Збоку ще хліба навернуть, ну, вообще кайф. Ще більший кайф, що тут нарешті Садовий дозволив усім повернутись до Львова. І я тепер не самотній у
вільна країна? Достатньо вільна, щоб тут була легалізована зброя. Опа, робота. Ай, ладно, не вовк. І так, замість сірих однотипних панельок тут же в рази більше є на що подивитись. Як мінімум, білборд Олег, який пропонує купити фільми для дорослих. Олег, найдись, пиже, любі бабки. Любі. Не будемо зраджувати першій частині, сідаємо в газончик. Радіо цього разу набагато веселіше. Танок на Майдані Конго. Закінчилася рано вранці. Океан Ельзи. Дайте мене завжди. Міка Ньютон. Девочка бедная. І багато радіобамперів. Галрадіо і студія «95-й квартал» представляють Не поняв. Пане президента України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України. Радіо Квартал. И снова здравствуйте, наши дорогие радиослушатели. В эфире, как вы уже догадались, ваша любимая рубрика «Лицо с обложки». И сегодня у нас в гостях красавица Катя Пушкарева. Цього не було, забудьте. І так, що там по текстурах? Як я сказав, є на що подивитись. Палатка живчик, ларьки, церква, закинутий автобус, заправка, легендарна піцерія Лео Сіті, прям на Стрийській науковій. Ну і звісно, той самий ТЦ ВАМ з першої демки. Як ви зрозуміли, тут вона і кінчалась, і тут же починається друга. Вони мали з'єднатися, але руки до того так і не дійшли. По транспорту тут теж веселіше. Автобуси, Жигулі, швидка допомога і навіть Ланос, на якому чомусь написано такси. Можна навіть NPC позбивати і заагрити поліцію на себе. Правда, на цьому весь контент і закінчується. Знову ж таки, по факту, це одна пряма з невеликою кількістю двориків, але роздивлятись деталі реально весело. У цю демку раджу вам потестити особисто, чисто на півчасіка, бо такий спокій і челабас, що словами не передати. А поки CJ відпочиває в такси, я хочу вам повідомити, що в мене тепер є спонсорка. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете підтримати, можете це зробити фінансово, буду дуже вдячний. Або хоча б напишіть комент і репостніть друзям. Це відео було дійсно важко робити. Я ще й вам лишаю пак з цими GTA-шками. Думаю, пару гривасиків точно заслуговую. І давайте так, якщо ми зберемо 1500 лайків, я зроблю відео по GTA Івано-Франківськ. Так, я відкопав дуже багато чого цікавого. GTA Львів, Франківський район. Думаю, якщо хтось із олдів і чув про Бети і район психів, то про Франківський район навряд. Я довго шукав будь-яку інфу і зрозумів, що це безсенсово. І через певний час зміг відкопати контакт і зв'язатись із самим розробником, який і розкрив багато деталей щодо всіх цих GTA, про які я сьогодні розповідаю. Так що це взагалі ультра ексклюзив. Знайомтесь, це Роман, молодий мододіл, який реалізував вашу мрію дитинства, поки ви їли пісок. А саме зробити так, щоб мій дім був GTA. Почалося це все приблизно у 2011 році. Після натхнення GTA Львів Роман починає моделити в скетчапі і бодай хоч щось міняти в GTA. Спочатку були просто натягування PNG-шок на текстури, але з часом руки хотіли більшого, і Роман взявся за створення GTA Львів Франківський район. На основі вище згаданих демо 1 і 2. В 3D Max починається робота, але така, яку міг потягнути на той момент школьник. Десь підрізати текстурку, десь скачати, якусь самому зробити і так далі. Відсутність команди і фінансування, чисто що мама вдома приготує, дало про себе знати. Але не будемо про грустне, є хороше. А саме скріни, якими поділився автор. Як бачите на скрінах, тепер головний герой не якийсь там Ванька приїжджий, а наш справжній Миколка. Спочатку створення проекту було бажання зробити місії, але з часом автор зрозумів, що і так роботи вистачає. Ось так, до речі, виглядають модельки. Але найкрутіша і найважливіша будівля у цьому всьому моді – це океан з легендарною мозаїкою море і риби Володимира Патика, яка була знищена забудовниками, але піднявся ажіотаж і з часом її відновили. А забудовникам дали всього-навсього 90 тисяч штрафу. Прикро, що за яйця не підвішали всіх причетних до знищення культурної пам'ятки на тій ж мозаїці. Автор моду сам їздив по Львову і фотографував будинки. Виглядало це дивно, і навіть один раз до нього домахались, бо вдруг русні координати кидає. А я нагадую, що створювався проект не один рік, а війна з 2014-го. Найцікавіше
Найцікавіше, каже Роман, як люди назавжди застигають у фотографії, і їх тепер можна побачити у грі. Мужика, який курить на балконі, бабку, яка заходить в двері під'їзду і подібне. А ось і сам Роман. Тож раджу завжди звертати увагу на вікна і двері, якщо захочете покататись в цих модах. Через численні відгуки і дорослішання автор вирішує почати все робити з нуля, не на базі демо 1 та 2. На цей раз серйозно і на голову вище. Розробив ландшафт та інститут, почав робити шматки 5-9 поверхівок. До речі, зацініть, тут навіть вікна прозрачні, а не просто картинка. А сходи дійсно мають текстуру сходів. Плани були грандіозні. З'являється ідея перейменувати з GTA Львів Франківський район на просто GTA Львів, оскільки окремо почалась розробка 100-метрівки і оперного театру у центрі Львова. Місії не планувались, оскільки мод мав бути мультиплеєрним. Хоч і в 18-19 роках це все закинулось через навчання, Роман каже, що можливо і не проти повернутись до створення щось подібного. Я думаю, знайдеться глядач, який буде радий і фінансово підтримати, лиш би ваш дім в GTA добавили, так що подумайте. Я залишу посилання на інсту і тиги, в якій він виставлятиме модельки. І, звісно, другу версію Франківського району закинув пак. Хоч і він пустоватий, але прям прохаваним буде цікаво повтикати. GTA Львів – район психів. Ось ми й дійшли до нашого хедлайнера, який у свій час став культовим, найбільший і найдеталізованіший кусок із всіх, що побачив світ. Давайте без прелюдії одразу до Сихова. Зрозуміли прикол, да? Типа район Сихів, район П-Сихів. Типа смішно, да? Типа ахаха, юмор. Взагалі-то страшний район в реаліті лайф. Поняв. З порогу нас запрошують до ровера. А я що? Я чел слухняний. Раз вже балують вказівками, то я хоч піду ящики грузити. Слава Богу, ще нарешті граю не за ізюмчика, а за реального слов'яніна Тоні Монтану. Тіпікал чел із Львова. Так, ладно з тими завданнями, пізніше повернемося. Тут дивіться, який деталізований ларьок. Добрий день. Дайте пачку цигарів. Сік-садочок, піва, квас, Тарас, мілка, люкс з курочкою. Боже, я б душу продав за ту пачечку. Щоб досліджувати далі, треба підрізати москвіч. Why my homie is Grove Street, I am sorry. І так, спокійний Сихів. Алло, шановний, клятий вуйко, щоб тебе шлях трафив! В тебе що, цвяхи в шкарах? Що робиться? Я б твою макітру в п'ять засунув! Ще й стріляють! Я, походу, передумав їхати до Львова. На шуварі спокійніше. Взагалі тут прям є що порозглядати. Пам'ятаєте, я казав, що розраби зробили понад 5000 фоток Львова? Так от, доволі непогано їх натягнули на текстурку. Усе спойлерити не буду, що вам теж було цікаво полазити по Сихову, але деякі приколи покажу. Дошки оголошень, скупимо волосся, ремонт машин, вікна і інші, кіоск Високий замок, кінопалац імені Довженка, церква Різдва, шикарні гаражі і багато чого ще. Карта хоч і здається невеликою, але на хвилин 40 катання і дослідження точно вистачить. І до речі, це та сама дорога, яка мала з'єднуватися з Демо 2. Досліджувати це все, звісно, треба на колесах. І по транспорту тут усе вже набагато поприлічніше, ніж у двох попередніх демках разом взятих. Тут тобі і автобуси, і Волга, і Volkswagen, і Lancer, ну і, звісно, BMW. До ненависти почему? Песни о любви заставляют грустить. Ну так зразу, давай, шай. Ого, дивіться, хоп, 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 хоп. Оп, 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 оп. Оце нижній брейк називається. Це називається нижній брейк. Оп, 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 чкап, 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 оп, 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 оп. Що нахуй, сука. За БМВ, блядь, брат, ау! Посміялись і хватить. А тепер відміняйте зраду, це музика в самій грі, я не винен. А ще розномери і Кримінал Раша. Опа. Бо частинка модельок взята саме із модифікації GTA Кримінальна Росія. Все тому, що ці модельки валялись у вільному доступі. Таке тільки у Львові буває. Спарюються! Мусора їбаться! А що там по музиці, крім басти? Цього разу нам завезли аж 3 радіохвилі, на яких можна послухати клубнячок,
Quest Pistols, Poker Face, класіку жизні і класні радіовставки, які були записані спеціально для моду. Шувар FM. Який базар, таке і радіо. Новини. Вийшла з берегів річка Вонючка. Проводиться евакуація жителів в районі Санта-Барбари. Тимчасово в'їзд туди заборонено. Щасливої подорожі по віртуальному Сихові. Це все, звісно, прикольно, але по факту ми це вже бачили в минулій демці. Хоча цього разу воно масштабніше. Але що реально нового додалося? В першу чергу, сейфхаус, який тут дійсно потрібний, пізніше зрозуміти чому. Розкидана зброя, яка в останньому патчі навіть відображається на мапі. Є СТО гаражне, де можна перекрасити і відремонтувати авто. Але найбільше нас цікавлять, звісно, місії. Так, про що була GTA Львів, район психів? Починав я з блиском в очах, думав, от зараз як засяду в GTA-шку, але виявилося, що нас чекає тільки 3 місії. Отже, після сейфхауса з'являється завдання знайти Андрія. Хоча логіка трошки крива, бо ти їдеш в один кінець району, щоб потім поїхати в протилежний. А завдання, я так зрозумів, дав сам Господь Бог. Львів же релігійне місто, хто ж іще? І так, їдемо до бару Голуба Устриця, я не жартую, щоб поговорити з Андрієм. Від нього дізнаємося, що гопніки забрали його доки і треба помогти молодому. Ну що поробиш, тіпікал Львів, треба рішати питання. Тому ми ізі підбираємо всі чумайдани з бібками за відведений час і вертаємося до Андрія. Але, як виявилося, у чумайдані були не доки і не бібки, а шушунчик, який чай пив і газету читав. Андрій з горя вирішив сіганути прямо під моцик, але завдяки моєму стажу водіння двоколісним 2 хвилини і 32 секунди я зміг запобігти жахливій ситуації. Андрій вчасно отямився і запропонував піва з тьолками навернути. Ніхуєвий бутерброд. Але наш Тоні Монтана людина серйозна. Тому відмовляє, бо треба їхати до Таріка, лутаючи по дорозі 250 гривень. А що, думали, бібки безкоштовно збирали? Наступна місія керується тією ж логікою, що й перша. Приїжджаєш, ніякого Таріка немає, а є лише Божий голос, який каже їхати до Олега. Сподіваюся, той самий Олег, який у другій демці продавав фільми для дорослих. Порнуху любиш? Але наш Олег виявляється Кеном Розенбергом, який просить відвести його до Падіка. До речі, місії так криво прописані, що можна Олега шотнути, ну щоби не втикав, і довести чисто його Дух Святий. Львів – дивовижне місто. Отримавши ще 250 гривень, їдемо на next місію. Знову до Падіка Андрія. Але замість нього роман. Треба приїхати до кінопалацу Довженка, де будемо цупити ящики із зброєю. По факту, місія майже один в один перенесена з Сан-Андрес. Типу, крім машини і локації, різниці взагалі немає. І здавалося, ну ок, зійде, але на цьому моменті гра вилітає. На жаль, легендарна GTA Львів район психів закінчується на навіть незавершеному завданні. Правда, я знайшов одне відео, де чел таки допройшов цю місію, але після неї контенту більше немає. Прикро, бо наскільки ж усе таки була пророблена величезна робота, яку, на жаль, ніхто не цінував і не фінансував. Ось чому споживач має відповідати за те, що споживає, і підтримувати те, що для нього цінне, бо інакше ми просто втратимо дуже багато крутого контенту. GTA Львів – величезний проєкт, який, на жаль, так і не був повноцінно реалізований. Якщо глянути на карту, ми маємо майже готовий район Сихів, напівпустий, але існуючий Франківський, відео від розробників із Старим містом, де показали і Оперний, і Проспект Свободи, а ще скріни та чутки про Вокзальний район і Рясне. Навіть планували зробити відкриті під'їзди з виходом на дах, але нестача фінансування і підтримки зробили своє діло. На жаль, ми назавжди втратили цю цінну модифікацію. І я не гіперболізую, бо це реально історичне надбання в ігросвіті. Я зібрав це все по крупинках і акуратно заархівував по папочках, щоб ви особисто доторкнулися до цього проєкту. Правда, в мене на 11-й вінді взагалі нічого не відкривалось, тільки на 10-й, з сумісністю 7. Ось так і закінчилась епоха
епоха легендарної GTA Львів. Підписуйтесь на канал, пишіть, як саме ви познайомились з цією GTA-шкою, і ставте лайки, щоб ми ще поговорили про інші укрмодифікації. Бо взагалі-то існували ще GTA Івано-Франківськ, Київ, Гнівань, Піщанка, Куп'янськ. Так що, якщо цікаво, натяк поняли, да? А я пішов чай пити і газету читати. Любимый город может спать спокойно. Любимый город и видеть сны.